Вітаю всіх, хто нас дивиться. Це інтерв'ю інформаційного агентства Guildhall. Вирішив записати його, оскільки вважаю питання, які будемо піднімати, важливими і важливими відповіді на них для українського суспільства. І дуже дякуємо Віталію Портникову, який люб'язно погодився допомогти нам сьогодні ці відповіді знайти. Віталій Едуардович, доброго вечора. Доброго вечора. Віталій Дорович, ви знаєте, і до війни насправді ж було зрозуміло, що Путіна не цікавить жоден нейтральний статус. Його все, що цікавить, це знищення української держави, і якось ми нещодавно змогли вже переконатися остаточно знищення ще й українців, як нації. І в мене запитання, на яке я прошу допомогти знайти відповідь, невже ми як нація становимо для Путіна, для Росії загрозу? Невже наша українська ідентичність і політичний, економічний успіх цієї ідентичності загрожують Путіну і загрожують Російській Федерації, як ви вважаєте? Я думаю, що мова йде не про політичний чи економічний успіх. Політичний чи економічний успіх України, я думаю, ані самого Путіна, ані більшість росіян взагалі не дуже цікавить. І це є величезна, я б сказав, помилка. І багатьох українців, і багатьох людей на Заході, які весь час кажуть, ось Росія боїться економічного і політичного успіху України. Вона боїться української демократії. Якщо росіяни побачать, що українці вийшли, це може загрожувати путінському режиму. Це насправді зовсім не так. Це все одно, що вважати, що росіяни побоюються, скажімо, політичного і економічного успіху Ставропольського краю або Брянської чи Тамбовської області. Тому що в їхній свідомості Україна взагалі не існує. Мені здається, що є ось чітка констатація цього факту і останніх, я б сказав, в дописах заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва і у відомій статті Путіна. І ще більш прозоро це в тексті, який видрукував Тимофій Сергійцев на сайті РІА Новості, де абсолютно чітко говориться, що в принципі ніякої України не існує. Існують Малоросія, Новоросія, як російські регіони. І от що дійсно муляє Путіну, це те, що частина української Росії, історичної Росії, сприймає себе як незалежна цивілізація. От те, що в принципі говорить Медведєв. Гіпертрофування регіональних особливостей. Ну, ходять вони у вишиванках, ну і ми ходимо в якихось косоворотках. Ну, розмовляють вони на якомусь діалекті, ну, у нас багато діалектів. Ну, вважають вони якусь свою історію особливою. Ну, це особливості регіональної історії. Як, до речі, писав Віссаріон Белінський, я весь час нагадую. Історія Малоросії – це виключно частний случай царствування Олексія Михайловича. А Шевченку варто було писати нормальною літературною мовою, а не на якомусь діалекті. І ця полеміка, вона відбувається сторіччями. Достатньо прочитати статтю одного з засновників сіонізму Володимира Жаботінського на ювілей Шевченка, щоб це побачити. Що Жаботінський, який був якраз прихильником того, щоб давати народам Російської імперії право самим самовизначатися, він говорив, послухайте, ну ви не сумніваєтеся, що в Одесі будуть вивіски української мови? Ви не сумніваєтеся, що якщо б Шевченко писав би російською, а не українською мовою, це була б зовсім інша література, інший поет? Тому що мова йде про національний дух. От в чому відмовляють росіяни українцям? Це у самому факті існування цього духу. Це абсолютно проста річ. Знаєте, Тарасе, от є знаменитий міф давньогрецький про Прометея, знаєте ви його? Звичайно, який дав вогонь людям. Вогонь людям. Але от я завжди запитую, а що означає вогонь? Тому що, в принципі, коли існував цей міф в давній Греції, ну люди точно мали вогонь.
люди бачили, як вогонь з якихось блискавиць запалює цілі ліси. Навіщо було? Як ви вважаєте? Так, навіщо їм було потрібно, щоб вогонь дарував якийсь титан? Я не вважаю, я вам просто кажу, що таке справжній цей міф. В давньогрецькій міфології вважалося, що у богів внутрішньо палає вогонь, який, в принципі, робить їх істотами, що відчувають щось, що мислять, що кохають. І цей вогонь, він зберігався у Гефеста, сина Зевса. А люди, вони були абсолютно без всього цього. Це були істоти, які були створені на вподобу богів, але без цього внутрішнього вогню. Просто без... Тобто над ми в розумінні кремлівських правителів. Так. Люди от, без вогню. І от, звичайно, Прометей вкрав цей самий вогонь, який зробив людей схожими на богів. І за це боги розгнівалися. Ось Кремлю потрібно, щоб в нас саме цього не було, розумієте? Українського вогню. Тут ось вже... це і є з історії. Тут і це те, що... Навпаки, що виявилося просто, що цього вогню чимало. Звичайно, звичайно. Але знову таке, що таке остаточне вирішення українського питання за Путіна? Тепер це можна чітко говорити. Йому потрібно, щоб на території Малоросії і Новоросії не залишалося тих, хто має в собі цей вогонь. Крапка. Це не питання навіть української державності. Це питання остаточного вирішення українського питання, так званого. От задача. І тому Буча, і тому Харків, і тому... Фізичне знищення, власне. Маріуполь, так? Ну, тобто, десь українців потрібно знищити фізично. Десь потрібно знищити інфраструктури, щоб вони не могли там жити, вичавити, вигнати, вбити. Ось десь на початку, мені здається, цих подій, може ще перед цими подіями, які починалися з розмов, пам'ятаєте, що росіяни готують якісь розстрільні списки, так? Так, звичайно. І мені мої колеги і поінформовані сказали, ну так, ці списки є, і ви в них є. Віталій Едуардович, так. Так, але ви можете не турбуватися. Ну, це були західні колеги, звичайно, які бачили так. Все це. А я кажу, а чому не турбуватися? Ну, ви розумієте, це не якісь там списки, де 20 осіб чи 50, і ви там серед них є. Це списки на тисячі людей. Це ж не означає на десятки тисяч, це просто товсті списки всіх, кого вони могли там написати, депутатів, депутатів місцевих рад, журналістів, активістів, всіх тих, хто брав участь у АТО. Цього вогню, власне, цього стрижня державності. Ви ж не думаєте, каже Віталій, що вони будуть всіх цих людей знищувати. Це просто такий перелік вони собі зробили, немає ніякого значення, тобто нічого вам не загрожує. А насправді виявилося, що вони готові знищувати за цим списком. За списком десятків тисяч людей. А по суті, можна знищувати ще більше, знаючи, що якщо знищиш ще більше, то обов'язково ці люди потрібні, опиняться серед жертв. Це дуже просто. Це та історія, яку я розповідав колись про знищення єресі катарів у Франції, що знаменита така легенда, що коли в одному з міст Франції Безьє, католицький цей легіон прийшов вбивати єретиків і звернувся до папського легата і запитує, а як же відрізнити католика від єретика, тому що єретиків було мало, меншість населення. І це неможливо легат... та було зробити просто. Да, і папський легат сказав, вбивайте всіх, Господь розбереться. Оце путінський підхід. Вбивайте їх всіх. Дуже схоже на московський патріархат і на руську так звану православну церкву, насправді. Так, ну воно так і є. І в цьому є питання. Тому це не питання про успіх. Це питання в тому, що Путін сприймає всю територію, територію колишнього Радянського Союзу, можливо, хоча я не впевнений, за винятком країн Балтії, тільки тому, що вони в НАТО. Тому вони поки що не в цьому плані. Як історичну Росію? Він мислить абсолютно просто, по-сталінськи. Що таке взагалі Радянський Союз?
Це Російська Федерація з окупованими територіями, тобто Україною, Білоруссю, Азербайджаном, Вірменією, Грузією і, по суті, всі інші союзні республіки були виділені з Російської Федерації в плані такого національно-територіального розмежування республік Середньої Азії, так званого. Для чого це було Сталіним розпочато, я не буду зараз на цьому зупинятися, чому взагалі так ця схема виглядала. Але Путін послідовно про це говорив, насправді, роки до цього. Да, але у Путіна проста ідея, що, умовно кажучи, відновити історичну Росію, але вже не повторюючи помилок більшовиків. І, до речі, чекісти про це говорять з 1989 року. Треба ж не Путіна слухати. Більшовиків – це без Галичини, без католицької частини? Ні, без союзних республік. Ага, так. Без союзних республік, які могли б кудись виходити чи входити. А просто все це одна Росія. Так. І в рамках цієї однієї Росії якісь там республіки типу Грузії чи Азербайджану можуть мати автономію там на кшталт Калмикії чи Бурятії. А русський народ, тобто малороси, білоруси і русські, ну вони мають бути єдиним народом. Путін вже сказав, мені здається, от сьогодні, 12 квітня, сказав, як ні странно, я продовжую вважати українців, русських і білорусів, три єдиним народом. Тобто йому навіть самому зараз дивно це вимовляти на тлі всього, що він робить. Але він продовжує так вважати. Так що в цьому помилка. Щодо Галичини, розумієте, я так скажу, ці люди готові взяти, скільки їм дадуть взяти. Якщо вони зможуть спокійно дійти до Галичини, до Львова, до Ужгорода, вони дійдуть. Ну теж виженуть населення, вони не будуть цього разу церемонитися. Це і є помилки більшовиків. Це зараз також відповідь на запитання, чи зупиниться Путін, не приведи Господь, на Донбасі чи на Сході. Звичайно, ні, не зупиниться. Тобто єдине, що може зупинити, це фізична, власне, ліквідація окупантів і їхнього кермана. Звичайно, єдине, що може зупинити Путіна, це воєнна поразка. Ми маємо чітко розуміти його цілі. Це окупація всієї території колишнього Радянського Союзу. Чому я кажу про помилки більшовиків? Які помилки робили більшовики? Більшовики залишили на своїх місцях нелояльні нації. Ось вони повірили в те, що латиші чи естонці можуть бути лояльними до російської національної диктатури. Вони їх залишили вдома. А латиші чи естонці, так, вони там жили собі, їхня національна інтелігенція здебільшого зберігала таку показну лояльність, вони навіть вступали до комуністичної партії, але як тільки з'явилася можливість, вони відновили свою державність. Значить, більше їм не треба давати такої можливості, їх там не має бути. І це якщо, звичайно, можливо було б окупувати ці країни. Але якщо мова йде про Україну, якщо мова йде про Білорусію, якщо мова йде про Грузію, ну, звичайно, ні. Звичайно, більше ніяких помилок, більше ніяких шансів не можна дати, щоб історична Росія вкотре розсипалася. От, умовно кажучи, вона розсипалася в лютому 17-го року. Більшовики її кров'ю зібрали, але от зробили таку помилку гуманістичну. Для Путіна це все гуманізм. Гуманізм, який потрібно виправити. Повірили українцям, а ці виявилися зрадниками. Повірили балтійським народам, а ці виявилися зрадниками. Повірили грузинам, окупували Грузію і залишили там грузинів спокійно жити. А вони виявилися зрадниками. Навіщо це? Навіщо залишати зрадників на своїх місцях? От з цієї точки зору є цікаве запитання, тому що чимало спекуляцій. Очевидно, що план в Путіна був інший. Дійсно, розраховували, що буде щось там на кшталт Криму, що зустрічатимуть їх там з трояндами, а не з точками У, та, як мінімум. В цьому контексті, ось якби вдалася така умовно м'яка окупація і встановлення там якогось маріонеткового уряду, за вашим розумінням, чи зупинився Путін? Чи сприйняв би він таку покладисту Україну і українців? Так, ні, ну він же сказав,
своєму цьому зверненні, яке передувало нападу на Україну, що потрібно обеспечити всім народам України право на самоопределення. Щоб не було ілюзії просто щодо подальшого перебігу. Маріонетковий уряд якогось там Януковича мав би зробити в перші дії. Це перше. Це визнання незалежності ДНР, ЛНР, визнання російського статусу Криму, відмова від європейської інтеграції, відмова від євроатлантичної інтеграції тощо. Але разом із цим могло відразу виявитися, що в багатьох регіонах, там де туди, куди прийшли російські війська, вони ж не просто прийшли тільки до Києва, правда? Вони пішли на Харків, вони пішли на південь, до Херсону. Якщо б була задача просто змінити маріонетковий уряд, створити, змінити владу. Для чого би було все це? Звичайно. Тоді було б достатньо піти тільки на Київ, зосередити всі сили на Києві і разом із цим звільнити, так би мовити, в лапках всю територію Донбасу від української армії. Логічно? Абсолютно. А де з'являється російська армія? Вона з'являється на півдні. Скрізь, вона, де їй дають. Вона з'являється біля Харкова, вона з'являється біля Сум. Це що означає? Це означає, що всюди, куди б вона дійшла, вона пішла б вглиб, не сумнівайтеся. І, не маю сумнів. Через Харків до Дніпра, і до Запоріжжя, і через Сум туди на північ, і на Чернігів. І всюди в цих регіонах почали б виникати народні республіки. А уряду в Києві би говорив, ну слухайте, якщо у людей такі настрої, на що їм був так же остогидлий цей нацистський режим, який був до цього часу, ми маємо їм дати право висловитись. І от на наших очах створюється Херсонська народна республіка, Слобожанська народна республіка, Запорізька народна республіка, Чернігівська народна республіка і таке інше. І всі ці народні республіки через певний час визнаються Росією як незалежні і Україною Януковича і приєднуються до Російської Федерації. Це просто така тактика салямі. А де б це закінчилося? Да. Де б це закінчилося, я не знаю. Тобто це могло б закінчитися просто на якійсь території, яка б не визнала влади самого Януковича. От, умовно кажучи, якісь там 5-6 областей. Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Волинська, Рівненська, може Хмельницька, я не знаю. Закарпаття. Де б це зупинилося? Да. Закарпаття, звичайно. Але це були б сепаратистські регіони з точки зору наших інших. Так, київського режиму, сепаратистського. Ага, і в Москві могли б вважати, що це тепер українська армія має ці території звільнити. Ну не можете звільнити, це ваша проблема. Тобто це був просто уряд, який би головував на лише розчленуванні України. От не треба думати, що це просто відновило б лояльну Україну. Ні, ні. Оця вся історія, вона була не для цього, тому що я повторю, Путін вже не вірить в ніяку лояльну Україну. Йому потрібно, щоб саме поняття України зникло. Просто, умовно кажучи, уряд Януковича міг бути тимчасовим урядом для того, щоб цей процес, так мовити, легітимізувати двори, щоб ні у кого не було сумнівів. Але не так склалося. Не так сталося. На щастя. Це не означає, що Путін відмовився від цього плану. Жодних сумнівів насправді в цьому не було. І, зокрема, з огляду на те, про що ви говорите, їх не залишається. Насправді ми маємо бути налаштовані на війну, на те, щоб воювати. І, до речі, як ви слушно зауважили, війна, вона завершується двома шляхами, або перемогою, або поразкою. Ми проговорили, в принципі, про цілі противника, зрозуміли природу цієї війни. Хотілося би вас запитати, якою ви бачите українську перемогу. Що би ми могли назвати перемогою? Це вихід і витіснення росіян на позиції до 24 лютого. Це деокупація Криму. Це визвольний похід на Москву. Чи що це? Що ми можемо і могли б назвати українською перемогою сьогодні? Я відразу скажу, я не вірю в ніякий визвольний похід на Москву, тому що визвольний підхід на Москву активізує російську ядерну доктрину. Я, до речі, не вважаю, що вона не може бути активізована і без цього. Що росіяни можуть про щось вигадати.
щоб її активізувати. Але ми маємо відразу зрозуміти, що світ зміниться того самого дня, коли вони це зроблять. Це зміниться до них пізність, росіяни самі не знають, яким буде цей світ. Можливо, що вони просто не захочуть аж так сильно ризикувати. А ось активізація російської ядерної доктрини в разі, якщо іноземна армія з'явиться на території самої Російської Федерації, як не дивно, воно не змінює світ. Тому що всі розуміють, що Російська Федерація має законне право на оборону власної території. Що б вона не робила до цього? Тому в них є повне право вважати, що на їхній території не з'явиться жодний іноземний солдат. Тому що це початок Третьої світової війни, якщо вони будуть воювати з ядерною державою, або можливість знищення неядерної держави за допомогою ядерної зброї. Ну, от це просто. Так що я такої нашої перемоги не бачу. Друге, я не вважаю, як не дивно, українською перемогою ситуацію, як коли я і українські війська вийдуть на кордони України 2013 року без відповідних домовленостей за самою Російською Федерацією. Тому що це може бути тимчасова перемога, а російські війська з'являться знову, скажімо, щоб звільнити російський Крим, правда? Ну, просто через рік. Буде просто нова війна. Я бачу українську перемогу тільки в одному. В моменті краху нинішнього російського політичного режиму. Тому що я вважаю, ви зможете, я думаю, потім перевірити цей мій прогноз, якщо ми переможемо, я сподіваюся, що ми переможемо, що після краху російського політичного режиму почнеться депутінізація. Це не буде продовження того, що відбувається. І ця депутінізація відкриє Україні вікно можливостей. І якщо до 24 лютого 2022 року я вважав, що українці цим вікном, як завжди, не скористаються і будуть намагатися відновити хороші стосунки з Росією, то після всього того, що Росія зробила на нашій землі і ще зробить... Випав унікальний історичний шанс. Так, я думаю, що Україна тоді скористається цією можливістю, приєднається до НАТО, розмістить у себе на території бази НАТО. Можливо, так, як це робить Італія, з ядерним компонентом. І це буде нашою справжньою перемогою. Це буде кінець історії. Якщо висловлюватися термінологією Фукуями, скажімо. Кінець історії тільки для нас, для Білорусі чи для Казахстану, якщо вони цього не зроблять, це не буде кінець історії. Вони ще переживуть ще через 10-15 років кровопролитні війни на своїй території. Але для нас це буде кінець історії, як зараз кінець історії. Для Польщі наступив, ймовірно, для Балтійських країн. Швидше за все це буде так. Ось це я буду вважати перемогою. Закінчення війни з нейтральним статусом України я перемогою вважати не буду. Закінчення війни з збереженням путінського режиму я перемогою вважати не буду. Я буду вважати це перемир'ям. Перемир'ям на тих чи інших більш чи менш, я б сказав, комфортних умовах. Перед початком нового етапу. Очікуванням нового етапу імовірної конфронтації з Путіним. Тому що ми ж розуміємо, що наступного дня, після того, як це зупиниться, Путін вже не скаже, о, тепер я вважаю, що український народ існує. І українська держава існує. Він буде говорити щось зовсім інше. Нам потрібний мир, обидві країни знесилені. Так, я вважаю, і чи Україна знесилена. Так, я вважаю, українців, росіяни, білорусів одним народом. Однак мені прикро бачити, як нацистський уряд України знищує свій власний народ, і тому ми повинні зупинитися у своїй спеціальній... Знову звільняти, іти українців, бо потім знову нацисти, потім знову обстріли Донбасу, так звані. То готове завжди виправдання для цієї історії. Але по Донбасу або якогось іншого регіону, який він захопить, ми ж не знаємо, де він зупиниться. Тут теж питання. Ви розумієте, у нас був абсолютно дикий порядок денний, починаючи з 2014 року. І ви пам'ятаєте, що ми обговорювали? Перше ми обговорювали, от яким чином Росія може утримувати Крим, коли всім росіянам зрозуміло, що Крим нелегітимно знаходиться в російській конституції, навіть з порушенням Конституції Росії. І я завжди казав так, це зрозуміло росіянам, але який ви вихід бачите з цієї ситуації? Мені всі казали, ну як який? Ну простий,
повернення Криму до складу України. І я завжди казав, а чому ви не бачите іншого виходу, набагато більш простого? Якого? Знищення української державності. Не буде України, не буде проблеми Криму. І всі наді мною сміялися, як над божевільним. Як можна так думати? А так потрібно думати як ворог. Не потрібно думати як людина з логічним способом мислення цивілізованої людини. Чи це Донбас? Це ж, до речі, цікавий аспект, Віталій Дерич, я перепрошую, тому що будь-яке повернення Криму або навіть перемовини довкола Криму тоді і зараз – це ознака слабкості для режиму. Звичайно, це втрати влади. Так. І так само будь-яка, насправді, неповна денацифікація, неповна перемога над Україною – це ознака слабкості. Як би вони не намагалися це продати своєму власному населенню, навіть якщо це вдасться продати, мені здається, що все ж таки сам Путін, він розуміє. Знову таки, ви пропускаєтеся помилки. Абсолютно нікого не цікавить, що буде думати російське населення. Я про це і казав, що сам Путін розумітиме, що це слабкість, що він не зробив, не завершив, і буде доводити до кінця. Це він буде точно розуміти. Те, що росіянам все рівно на санкції, вони будуть їсти баланду і хвалити царя, і воювати з НАТО, це 100%. Я поки що не бачу ознак баланди, поки Росія продає свої гази. Немає, так. Москва і Петербург будуть жити більш-менш пристойно. А про всю іншу територію Росії, як ви знаєте, ніхто ані до війни не думав, ані після не буде думати. Ви думаєте, що російські солдати з якоїсь Рубцовська крадуть телевізори і комп'ютери і жіночу білизну від багатства? Вони бідні. Ну, це теж великий міф, який ніхто в Україні ніколи не міг акцептувати. Тому що дивилися на цифри. Росія – це країна Москви і трішки Петербургу. Все інше живе зовсім не так, як живе Україна. Як ми собі уявити навіть не можемо, та насправді. Звичайно, тому що не подорожували по Росії, не бачили російської глибинки. А я, як людина, яка подорожувала і бачила, завжди це говорив. Ну, знову таки, до мене ніхто в цьому плані не прислухався. Наступний момент, от порядка денного, 2014 року. Ви пам'ятаєте, що ми з вами обговорювали? Мені здається, ми навіть з вами, Тарас, це обговорювали. От яка буде катастрофа, якщо Росія впихне в нас ДНР, ЛНР, і вони зупинять нашу інтеграцію. Я завжди казав, там ніхто нічого не впихне, не сподівайтеся. Ви казали мені, що їх цікавить тільки де наступна яка область, де може опинитися російський чобіт. Я пам'ятаю ці наші розмови. Ну і от, і теж ніхто не хотів про це розмовляти в реальних категоріях. Так, тепер я вам теж кажу, там, де вони знаходяться, вони можуть піти тільки, якщо в них не буде сили залишитися. От як вони пішли з Київщини. Вони можуть скільки завгодно говорити, що це ознаки їхньої доброї волі. Там, що в них просто не вистачило сил воювати на такій кількості напрямків. Але всюди, де вони зможуть залишитися, вони залишаться. От вони є в Херсоні, вони будуть намагатися там залишитися. Чого, на вашу думку, вони починають підручники російські туди привозити, прапори російські там ставити, якщо вони хочуть домовитися про якусь лояльність чи нейтралітет України. Ні, ні. Чобіт російського солдата – це і є гарантія того, що вони нікуди не підуть. І тільки якщо українські збройні сили не примусять їх піти. І, до речі, чому вони вбивали людей в Бучі, в Ірпені, в Бородянці? Тому що вони не збиралися звідти йти. І проводили зачистку території, звичайно. Вони просто були змушені звідти піти. Але тоді, коли вони там були, вони впевнені, що вони прибули, що вони прийшли туди назавжди. Назавжди. Віталій Олегович, в цьому ключі, в контексті спроможності режиму вести війну, і ви зауважили про те, що це крах цього режиму, це єдиний спосіб цю війну завершити, хотілося би запитати. Я знаю, що ви не обговорюєте сценарії того, як може це відбутися, перевороти і тому подібні речі, але я вас хочу запитати про чинники, які на цей крах режиму працюють, які от власне прискорюють цю українську перемогу, бо про перемогу ми сьогодні говоримо, які фактори впливають на крах режиму і швидкість того, коли це може відбутися. Путін порушив, я б сказав, внутрішню елітну угоду. Коли 2000 року він ставав президентом Російської Федерації, він був гарантом збереження власності. Ця угода порушена не сьогодні, але вона сьогодні порушена повністю.
Тому, в принципі, в Росії формується абсолютно інший режим. Режим чекістської диктатури. Наскільки такий режим може бути успішний, ми не знаємо. Бо він фактично тільки зараз формується на наших очах. Тому що це режим, який не гарантує збереження закордонної власності тим, хто, в принципі, створював саму авторитарну систему. Але цей режим може виявитися достатньо ефективним. Принаймні, проіснувати певну кількість часу. На його руйнування буде впливати кілька факторів. Його ефективність чи неефективність, соціальна стабільність і здатність тих прошарків еліт, які виявилися, скажімо так, обманутими, взяти якийсь реванш. Або фізичний стан Путіна. Це дійсно чинники. І скажімо так, такий режим може самозруйнуватися, от, умовно кажучи, 13 квітня, тому що Володимиру Путіну просто стане зле. А може існувати до 2035 року, чи до останнього дня життя Володимира Путіна. Це такий факт, про який потрібно тверезо бути готовим. Тому що, знаєте, ми не маємо не маємо бути схожими на білу еміграцію, яка з 1917 року вважала, що більшовики через 5, через 10 років зруйнуються. І, до речі, якщо ви думаєте, що біла еміграція була такою дурною, ви теж помиляєтесь. Десь приблизно наприкінці 30-х років сталінський режим почав себе вичерпувати. Це була табірна економіка, вона була глибоко неефективна. Були очевидні конфлікти еліт, тому Сталін вдавався до повного знищення партійного апарату і номенклатури. Бо я абсолютно теж. Так, я абсолютно не можу виключати, що якщо б події йшли по цьому лінійному сценарію, більшовицький режим міг би бути знищений самим собою. Вже там 1945-49 рік. Але ж була Друга світова війна. І ця Друга світова війна, і перемога більшовизму у Другій світовій війні разом із демократичними державами. Перемога, на яку більшовизм не збирався йти, тому що він не збирався воювати з нацистською Німеччиною жодного дня. Це ж Гітлер на нього напав, а не Сталін. Вирішив стати союзником Великої Британії. Правда? Mm-hmm. Це перетворило Радянський Союз на імперію. Це дозволило йому встановити контроль ще над третиною Європи. Це дозволило замаскувати неефективність економіки табірної. В принципі, знову таки, Сталін вже доводив ситуацію до Третьої світової війни. І, можливо, тоді в 53-54 році, якби ця війна відбулася, ми б теж могли б сказати, що стало з цим режимом. Може, він був би переможений у цій війні в результаті. А може, з величезними жертвами, тому що тоді ж не було стратегічної ядерної зброї, була фактично тільки тактична. А Сталін був готовий до її застосування. Але він помер. І режим отримав люфт ще 40 років. Режим, який, в принципі, був маргінальний, агресивний, тупий, неефективний. Але з путінським режимом може бути щось схоже. Ми от вважаємо, що він має всі ознаки для руйнування, а різні історичні події, різні, можуть дозволити йому існувати ще 40 років. Умовно кажучи, конфлікт Китаю з Сполученими Штатами, ми не знаємо в результаті, на чиєму боці опиниться Росія, тому що цей конфлікт може мати світовий характер і може поставити під загрозу і російські території. В результаті Росія сама цього не бажає, чи опиниться не на боці Пекіну, а на боці Вашингтону. Абсолютний сюрреалізм сьогодні, але знову таки, якщо б хтось вам 1940 року сказав, що у війні Другій світовій Москва буде на боці Вашингтону, а не на боці Берліну, так, на боці Берліну. Сказали б те саме. Так, що це сюрреалізм, що Сталін союзник Гітлера. І таким залишиться. Так що не будемо займатися цією всією конспірологією. Не будемо. Будемо розуміти прості речі, абсолютно. Безпека України зараз залежить виключно від ситуації на фронті. Переговірний процес за визначенням не може бути успішним.
він може привести для тимчасового перемир'я в разі, якщо Путін буде вважати себе виснаженим. Якщо виснаженою себе буде вважати Україна, перемир'я теж не буде. Тому що Путін буде нас добивати і ніяких поступок з нашого боку не буде хотіти чути. Може бути перемир'я, коли обидві сторони себе будуть відчувати виснаженими. Це теж можливий варіант, але це теж тимчасовий варіант. Віталій Дорович, це, звичайно, окреме поле для маневру і для розмови, але поза як наш час потрішку рухається до завершення, а говоримо ми про українську перемогу, так вже повелося в нас сьогодні з вами. Хочу запитати ось що. Ось те повалення режиму і ліквідація Путіна як ключі до української перемоги, про які ми говоримо. Припустімо, що це сталося, припустімо, що режим повалений, припустімо, що Путіна немає. Але як нам з тим жити далі? Оцей же ж ген руского міра, жодних гарантій того, що через 10, 20, 30 років цей ген не проб'ється і не з'явиться черговий Путін, який чергове хотітиме знищити Україну і вже нашим дітям доведеться брати зброю до рук. Гарантій тут таких немає. Я ж сказав вам, які гарантії. Раз. Які гарантії? Гарантії – це вступ до НАТО. Тобто прямий конфлікт з НАТО для Путіна не варіант. І для можливих Путінів. Для Росії не варіант. Тому що НАТО – це союз, який має в своєму складі три ядерні держави. Конфлікт з ядерними державами для Росії не варіант. Тобто цей конфлікт можна собі навіть уявити якийсь локальний конфлікт. От, умовно кажучи, Туреччина збиває російський літак, вважаючи, що він увійшов в її повітряний простір. Росія навіть не пікнула, по суті, крім якихось імітацій санкційних після цього. Звичайно, тому що це був російський літак в повітрі НАТО, а не в повітрі Сирії. Розумієте? Да, безумовно. І тут теж саме. І ніяких альтернатив не існує. Мені дуже дивно, що останнім часом от НАТО показало свою неефективність, а НАТО показало свою повну ефективність, 100% ефективність. На території НАТО нічого не відбувається. Оце і є ефективність. Вся війна йде на території країни, перед якою країни-члени НАТО не мають зобов'язань в рамках 5 статті. Що вам ще потрібно, щоб зрозуміти, що НАТО має 100% ефективність? І зрозуміти, що якщо б Україна була членом НАТО, зараз нічого б не було. Взагалі, були б войовничі заяви, були б істерики, були б крики, були б економічні якісь спроби шантажу, що хочете. Війни б не було, якби ми прожили 30 років української історії не так, як ми їх прожили. Ну що тут казати, у нас була можливість, ми нею не скористалися. І це не можливість Бухарестського саміту, про яку багато хто говорить. Це можливість, яка була фактично упущена в 90-ті роки. Я нікому не докоряю, але українське суспільство 90-ті роки зробило свій вибір на курс проросійський, на користь проросійського політичного курсу. Багатьох людей, які тоді голосували за проросійських політиків, вже немає серед нас, вони просто померли за віком. Це було ще дуже радянське населення. Я повторюю, я зараз нікому не дорікаю. Це просто факт. Тобто ми це просто факт. Факти. Ми фактично відповідальні за свій вибір. І ми фактично ось цим голосуванням, я завжди кажу, коли воно було, це ясно, 94-й рік. Кучма, багатовекторність зовнішньої політики. Можна написати 150 книжок з назвою «Україна, не Росія». Але якщо ми намагаємося будувати однаково приязні стосунки з НАТО і з Росією, то рано чи пізно російський солдат приходить на нашу землю, щоб ми не будували такі стосунки. Ну що тут ще пояснювати? А досі доводиться це все пояснювати. А от коли був Бухарестський саміт, вже було пізно. Вже на Заході побоювалися Москви. Вже бачили, що вона готова діяти агресивно. Фактично наш час закінчився десь 2004 року, коли спливав перший термін Путіна. Але це був довгий час. Навіть після цього, що Балтійські країни приєднувалися до НАТО. Були можливості, були, це факт. Були можливості.
Це правда. Росія була зайнята економічною кризою, війною в Чечні. Вони було багато чим займатися. Вони навіть не знали, чи збережуть вони власну територіальну цілісність. Путін ще приходив до влади, була друга чеченська війна. Згадайте це. Ну, я не хочу, знаєте, історія не має таких властивостей, що можна її переписувати. Ми живемо в тому, в чому ми живемо. І, до речі, один з шведських політиків сказав дуже просту річ от нещодавно. Чому я хочу, сказав він, що Швеція подумала про приєднання до НАТО, хоча я завжди був прихильником нейтралітету Швеції. Перше, тому що я не хочу, щоб Швеція залишилася одна нейтральною на континенті, якщо приєднається до НАТО Фінляндія. І друге, тому що я побачив, що Україна, яка не є членом НАТО, залишилася абсолютно одна в конфлікті з Росією. Ну, що ще потрібно сказати? Так що і це є посади перемоги. Вступимо до НАТО в цей період після Путіна. Ось про це я хотів зважити, що ми маємо встигнути, насправді, скористатися цим люксом. Значить, історія ця закінчиться. Не вступимо, значить, будемо воювати знову. Вже наступні покоління українців будуть гинути на фронтах війни з Росією. Все. Це проста формула. Очевидно, ніякої іншої не існує, хто б нічого не вигадував. Можна вигадати мільйон формул. В будь-якій іншій формулі все одно у вирішенні, розумієте, у вирішенні війна, смерть, кров. Це правда. І ми повинні це усвідомлювати, що йде війна, і ми маємо бути готові до того, що вона триватиме, і маємо бути готові воювати. А ми з вами, я вважаю, сьогодні досить непогано окреслили і причини цієї війни, і хороші для України сценарії, за що я вам дякую, Віталій Едуардович. Дякую, Тарасе. Успіхи. Спасибі всім і побачимось.